Цьогорічний Великдень тернополяни запам'ятають по-особливому, адже майже всі віряни просили і молилися за мир в Україні. Про жовто-блакитні настрої під час пасхальних свят у сюжеті Олени Герасименко. Цьогорічний Великдень під знаком миру. Навіть писанки у святкових кошиках тернополян були жовто-блакитними. З вірою у серці, з молитвами на устах, усміхнені й радісні, парафіяни поверталися із храмів додому. Великдень запам'ятають по-особливому, кажуть віряни. Пасха у немирний час дає можливість більше роздумувати про духовні цінності і цілком надіятися на Всевишнього. Адже більшість молитов у храмах Тернополя лунали за мир в країні. Просили Бога ми, щоб був мир, щоб один другого любили, розуміли, прощали одне одному. Страшна ситуація в країні. Молодь, гинеть молодь, саме основне, і який може бути настрій в людей. Традиція, підтримуємо традиції. І в кожної людини на душі є цей біль, що в країні робиться, в кожній сім'ї, з ким, з чим лишаються. Ну, і така традиція. Бога просить, щоб війна скінчилася. Саме головне, а решта все образується, щоб тільки війни не було. То саме головне для України зараз. Будемо молитися про мир у нашій країні, тому що зараз на даний момент це саме актуальне питання. Зараз ми просинаємося, засинаємо, сідаємо за стіл тільки з однією думкою, щоб нарешті у нашій країні запанував мир. Великдень – то є таке світле свято. Ну, цього року воно трошки сумне в зв'язку з подіями на сході України. Ну, але все одно таке свято духовності, люди хочуть добра, миру, спокою. У вишиванках від малого до великого, з пасхальними атрибутами і надією на краще, тернополяни освячували наїдки у храмах міста. Пані Марія щороку з родиною приходить до катедри, щоб освятити пасхальний кошик. Зізнається, цьогорічну Пасху вперше випікала сама. Що сьогодні у великодньому кошику? Сьогодні у великодньому кошику все те, що роками ми носимо зі своєю сім'єю, родиною. Це, звичайно, Пасха. Цього року я вперше спробувала свої здібності у випіканні Пасхи. Це, звичайно, що розписані яєчка, це масло, сіль, ковбаска. Ну, це все. Цьогоріч я пекла Пасху панетоне. Отже, в неї входять цукати, ізюм, які заливають і відкладаються на певний час. Тоді це є таке спеціальне тісто, яке ми готуємо, яке складається з дріжджів сухих 7 грам. До них додається 200 міліграм муки. Далі додається трошки солі, додається столова ложка цукру і настоюється як опара на протязі години часу. Потім, коли підходить, ми додаємо 2 яйця, додаємо решта муки ще 200 грам, замішуємо і відповідно також начекаємо на те, щоб це все підросло. А після того додаємо цукати, розмішуємо гарно і, звичайно, викладаємо в пасхальні наші кружечки, які в нас є. Пасхальний кошик у цьому році помітно здорожчав і навіть побив цінові рекорди. Але це не вплинуло на свято, кажуть тернополяни. Все одно кожна сім'я готувалася до Великодня, витрачаючи на це чи не останні кошти. Загалом святковий кошик обійшовся родині приблизно у 300 гривень. Здорожчали ціни, здорожчав кошик. Думаю, що для декого в цьому році досить нелегко було його скласти. На пасхальний кошик, як кажуть, ну, подорожчав, відповідно минулих цін, так. А то, що вплине на людей, цей фактор, чи буде пасхальний кошик збиратися, буде. Люди будуть з останнього, кажуть, витрачати кошти, шукати ті кошти, але дійсно зробити достойне свята і достойний кошик, щоб було більш-менше, кажуть, все можливо, що повинно має бути в кошику. Я вам скажу так, що настрій дуже позитивний, тому що все ж таки, зважаючи на ту ситуацію в державі, погода все ж таки сприяє хорошому настрою, позитиву. Хотів би всіх привітати в Україні з цим світлим божественним святом, побажати всім злагоди, добробуту і процвітання. Ну і, звичайно, щоб все, як кажуть, склалося якнайкраще і на кінець-то був мир в нашій державі.